Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Північна Корея здійснила тестові запуски протикорабельної ракети Падас Юара 6 яка конструктивно нагадує радянські ракети сімейства Х- 35 повідомлено в офіційних джерелах країни. 14 лютого Північна Корея випустила кілька крилатих ракет біля східного узбережжя Східного моря за присутності лідера країни Кім Чен Іна. Генеральний секретар, голова державних справ Північної Кореї, шановний товариш Кім Чен Ін у першій половині дня 14 лютого керував контрольно перевірним запуском ракет нового типу Падас Юарай 6 класу «Земля-море», які надходитимуть на озброєння військово-морських сил, зазначається у повідомленні. Запущена ракета, як повідомляється, пролетіла близько 1400 секунд над Східним морем, після чого успішно вразила мішень. Хоча Корейська Народно Демократична Республіка не розкрила деталей про нову ракету, за конструкцією вона є подальшим розвитком ракети КамСАХ-3, що в свою чергу є копією радянської Х-35. Падас юарай 6 отримала нову пускову установку на гусеничному броньованому шасі, розраховану на вісім транспортно-пускових контейнерів. Ракета може мати покращену дальність польоту, кращу систему наведення та бойову частину. Оригінальна ракета х 35 має дальність польоту двісті км та несе на борту 15 кг бойової частини проникаючого типу. Вона оснащена турбореактивним авіаційним двигуном та активною радіолокаційною головкою самонаведення.